ще пару тижнів тому львівську, а потім і всеукраїнську спільноту порядних панів та пань бомбило від самого тільки вигляду потворної скульптури Моцарта-молодшого. І ще її встановили ніби з підстьобом на площі Євгена Меленюка. Стоп. Я сказав потворної скульптури. Я, нібито людина широких поглядів на сучасне мистецтво і потворна скульптура Моцарта? Так, вам не почулися. Саме так я її назвав, і в цьому сюжеті докладно поясню, чому саме. А також розповім, чому потворне в мистецтві взагалі та в сучасному мистецтві, зокрема, часто працює значно краще, ніж прекрасне. Що це потворне, якщо відповідає задуму митця, може вражати уяву, ламати упередження та, зрештою, запам'ятовуватися. Тобто бути привабливим і цінним, але не за рахунок гармонійності, глянцевості і візуальної відповідності об'єкту зображення, а навпаки, через свою ірраціональну природу. І про все це я розповім саме в контексті львівського мідного Моцарта-молодшого, паломництво до якого я здійснив наприкінці серпня. Навіщо я так видручився? Все просто, адже ви дивитеся канал «Культуртригер», і він про довколокультурні феномени, у яких варто розбиратися сучасним українцям. Розуміння того, чому львівський Моцарт не залишає байдужим, іще одна цеглинка до нашого критичного мислення. Також раджу підписатися, так, взяти і підписатися на канал «Культуртригер» просто зараз, адже тут встигло назбиратися чимало кльових відео, вартих перегляду. І прошу вас писати в коментарі, що особисто ви думаєте про пам'ятник Францу Ксаверу Моцарту. Ви також ніколи не звертали уваги на те, що у класика музичного мистецтва Вольфганга Амадея Моцарта були діти. Ну були собі і були, багато з ким таке трапляється, відповів би чи не кожен українець іще кілька тижнів тому. А тепер один із синів видатного віденського класика прославився на всю Україну. І не завдяки якомусь феноменальному виконанню його музичних творів, а він таки був композитором. І не тому, що стала відомою якась сенсація щодо його славетного батька. Ні, все завдяки ось цій скульптурі, встановленій у самому центрі Львова, недалеко від Палацу Потоцьких, на невеличкій затишній площі імені Євгена Меленюка. Відкриття цієї скульптури спричинило цілий вибух у соціальних мережах. Спершу в Львові, а потім понеслося по всій Україні. Хто тільки і як не коментував вигляду пам'ятника Моцарту-молодшому, майже одразу почали збирати підписи за демонтаж скульптури, встановлення якої нічого не коштувало місту. А інфлюенсери схрестили естетичні категорії, визначаючи вартісність цього на перший погляд сумнівного твору, а навздогін їм, а то й поперед них, цілі армії фейсбучати представників інших соцмереж змагалися в дошкільних оцінках скульптури і талантів її автора. Ну ось, наприклад, як вам? Безсенсова ліпнина покруч. Сильно сказано, хіба ж ні? Але наскільки ця ліпнина справді безсенсова? В цьому я твердо вирішив переконатися на власному досвіді. Тим паче, мені випала пречудова нагода відвідати Львів. Справа у тому, що моя дружина, перекладачка і поетка Елла Євтушенко, нещодавно створила музичний проект «Туйон». І він настільки припав до душі фахівцям, що її, зокрема, запросили розділити Love Stage одного з найкрупніших опен-ейрів України – Захід-фесту із Вів'єн Морт, Курганом і багатьма іншими крутилими селебрами. А оскільки Захід-фест проходив у селі Родатичі під Львовом, наступного дня ми не стрималися і поїхали таки дивитися на Франца Ксавера. І чесно зізнаюся, побачене мене не розчарувало. Підходячи до площі, я ще здалеку помітив високу згорблену фігуру, і першою ж асоціацією був романтичний герой Квазімодо, ця прекрасна душею потвора, породження фантазії Віктора Гюго. Підійшовши ближче, я розглядів і знамениті дві ліві ноги, які стількох обурили, і гіпертрофовану руку, здійняту в диригентському жесті, і юнацьке обличчя поряд, під важезною, непропорційно насунутою перукою, яка трохи скидається на лев'ячу гриву, якщо вам так завгодно. Дійсно, цей монумент справляє враження і привертає увагу. Адже, вочевидь, так і було задумано. Пам'ятник і мав стати новою гарячою точкою у центрі Львова. Новим туристичним магнітом, який приваблюватиме львів'ян і гостей міста до цієї невеличкої площі, оживляючи прилеглі вулички. Чому я так вирішив? Все просто.
Намилувавшись Моцартом, я відійшов на відстань і став спостерігати за тим, як реагують на скульптуру люди. І не розчарувався. До бронзового Франца Ксавера щохвилини підходили нові-нові подорожні, розглядали, фоткалися. Ну, ви самі все бачите. І що ж, ніхто не годував, і навіть жоден охочий за час мого там перебування не плюнув йому на гіпертрофовану перуку. Таку реакцію буде просто пояснити, якщо ми заглянемо в історію естетики. В античний час і найбільшою мірою в середньовіччі поняття потворного передовсім було простою антитезою красі. Проте навіть тоді виникали глибокі ідеї, які засвідчували естетичну цінність потворного. Наприклад, Арістотель був переконаний, що мистецьке відображення потворних природних об'єктів, як-от огидливих тварин або трупів, ми, люди, розглядаємо із задоволенням. Тобто природа художнього твору сама собою знімає огиду як природну реакцію, робить навіть художнє зображення бридкого або естетично привабливим, або як мінімум нейтральним. Однак у середньовіччі вектор різко змінився. Наприклад, чувак із крінжовим іменем Псевдодіонісій уже вважав потворне мало не синонімом до зла. У добу Відродження потворне використовувалось як антитеза красі. Це зараз ми з цікавістю розглядаємо полотна Босха, і хто знає, може його сучасники бачили у них втілення сущого зла, нагадування про те, яке ж це зло різноманітне. Однак уже німецький філософ Лессінг у трактаті «Лаокоон» пише, що мистецтво в його часи вже безмежно розширило свої кордони і наслідує природу, в якій прекрасне є лише незначною частиною. А основними законами стають, на відміну від класицистичної епохи, істина і виразність, тобто здатність художника достовірно передати натуру зображуваного об'єкта або явища, а не лише їхні красиві риси. А Кант пішов іще далі, стверджуючи, що за допомогою алегорій та інших атрибутів мистецтво не просто тішить око, а звертається до людського раціо, тобто веде з людиною інтелектуальний діалог. Коротко підсумую. Зображуючи навіть огидні природні об'єкти, мистецтво може перетворювати їх на привабливі для споглядання і виразні. Водночас воно веде з глядачем інтелектуальний діалог. Чи істинні ці тези щодо львівської скульптури Моцарта? І чи, власне, Франца Ксавера, того чоловіка, що мешкав у Львові на початку 19 століття, зобразив австрійський скульптор? Давайте дивитися детальніше. Слід визнати, що цю скульптуру створила не людина з вулиці, а авторитетний австрійський скульптор Себастьян Швайкарт. До речі, він викладає у Віденській академії мистецтв і має майстерні у Відні і Зальцбурзі. Неповний профан, як бачите. Пояснюючи мотивацію подарувати Львову власне творіння, Швайкарт розповідає, що син Вольфганга Амадея Моцарта у 16-річному віці втік з Австрії до Галичини. І тут, зокрема, у Львові, він прожив 30 років, навчаючи музиці та віддаючись творчості. Це і справді символічно, чи не правда? Галичина метафорично отримала таким чином генетичний зв'язок із Віднем, тодішнім культурним центром Європи. Однак чому скульптура настільки непропорційна, гротескна і, повертаючись до естетичних категорій, для багатьох потворна? Це також спеціально зроблено. А тут уже є два моменти. Перший – власне мистецький. Другий – його фактична реалізація. Щодо першого, то я певен, що прагнення зобразити Моцарта молодшого не в класичному, а в гротескному образі є вдалою ідеєю. Згідно з коментарями самого Швайкарта, він планував алегорично підкреслити буття Моцарта-молодшого на зламі епох, народів і держав. А обидві ліві ноги Моцарта, схоже, втілюють його нестійкість, непевний поступ життя. І що ж оця монструозна перука, під якою ховається обличчя? Скульптор казав, що вона символізує традицію, зв'язок зі знаменитим батьком і дідом, які також були композиторами. І отут мені здається, що Швайкарт щось недоговорює. Як на мене, ця скульптура переростає межі особистості Ксавера Моцарта. Вона взагалі може символізувати тиск батьківського авторитету, батьківської публічності на життя дітей. Ксавер – це дитина, яка схиляється під вагою батьківської перуки, цього нестерпного спадку Вольфганга Амадея. Ксавер підносить руку для диригування, але вона важка, гротескно перебільшена, сюрреалістично акцентована.
Йому було важко займатися творчістю і ремеслом, бо всі хотіли в ньому побачити знаменитого батька. Чи скульптор мав на увазі щось інше? Ось вам і приклад мистецтва, яке слідом за кантівським роз'ясненням дійсно закликає до інтелектуального діалогу. Але чи закликає до нього інший нещодавній пам'ятник, встановлений у Львові, до сторіччя ЗУНР? Мова йде про цього лева, який коштував місту 3,5 мільйони гривень. Ось це приклад усім зрозумілого мистецтва. З таким не побесідуєш. Як бачимо, усе відносно, і навіть естетичні смаки львів'ян. У дуже цікавій публікації на цю тему доцент кафедри культурології УКУ Богдан Шумилович у доволі різкій манері перераховує львівські пам'ятники, які викликають у містян значно менший супротив, аніж новоявлений Моцарт. І серед них, цитую, «опудало на честь Івасюка», «кіч на почрану Кульчицького», «дурнуватий, бо непропорційний кінь із королем Данилом», «анатомічна неграмотна скульптура на відзнаку Чорновола». Однак не хочу далі заглиблюватися у доречність встановлення такого гротескного пам'ятника, яким є творіння австрійця Швайнкерта, саме у Львові. Краще ви напишіть у коментарях, що ви про нього думаєте, от тільки чесно. Ну і чи збираєтеся його відвідати, коли навідаєтеся до Львова? Дуже чекатиму на ваші відгуки.